Спася, смертною же спасе гріх мой разориша, и с собою Адама возвиша, и от Адама свободша. Благословен єси, Господи, научи мя оправданием Твоїм, почто мира со милостивными слезами. О, ученицы, растворяете, блистаяйся в гробе, амен, миром носится мишаше. Видите в гробе, уразумите, спас Бог, воскресе от гроба. Благословен єси, Господи, научи мя оправданием Твоїм. Зіло рано мироносице течаку, коробу Твоєму ридаючи я, но представні манери реже, ридання грем'я предстане плачите. Воскресеніє же апостолом сіте. Благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм, мироносице же не со мир пришедши я, то робу Твоєму спасе рдаху. А не вже к ним речела Оля, що со мертвими живого помишляєте, яко Бобо воскресе от гроба. Благословен єси, Господи, а учим я оправданієм Твоїм. Мироносице жене, со мир пришедши я, коробу Твоєму спасе рідаку, а не вже к ним речела Оля, що со мертвими живого помишляєте, яко Бобо воскресе от гроба. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, поклонімся Отцу і Його Синові і Святому Духу, святі Тройці в єдиному существі. Обмежені карантинними заходами, ми не обмежені в любові, бо любов вічна і не має меж. Всі вірні греко-католицької єпархії на Закарпатті єднаються в молитві за новопредставленого владику Мілана Шашика. День скорботи і день суму, але і день великої надії, що він буде заступатися за нас своїми молитвами перед престолом Всевишнього Господа. Щиро дякуємо за те, що були разом з нами, і просимо про молитву за новопредставленого нашого батька і владику Мілана. Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм. Анескій собору дивися, зря тебе у мертвих мінишася,
Боже, спаси гріхом разорившего, и с собой Адама возвыша, и от Адама вся свободша. Благословен єси, Господи, научим я оправданием Твоим, почто мира с милостивными слезами. О, ученице, растворяете, блистаяйся, воробьяне, мироносит замещаше. Видите, воробьи, уразумите, спас Бог, воскресе от гроба. Благословен єси, Господи, научим я оправданием Твоїм. Сило рано мироносице течаку, по робу Твоєму рдающе я, но представь нема не рече, рыдания время престоле плачите. Воскресение же апостолом сите. Благословен єси, Господи, научим я оправданием Твоїм. Мироносице жене, со мире пришедши я, хоробу Твоєму спасе рыдаху. А не жегним рече лаоля, что со мертвыми жива помышляете, яко Бог воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, поклонимся Отцу и Его Сынове и Святому Духу. Святі Тройці, во єдинім существі, со Серафим зовуще, свят, свят, свят єси, Господи, і нині присно, і во віки віковами, жизно дав зародши, гріха дів Адама ізбавила єси. Радость же єві, о печали місто подала єси. Паче я же о жизни косей направи. І з тебе воплотивися, Бог і чоловік. Алілуя, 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 слава тобі. Собору дивися, зря тебе у метри мінишося. Смертною же спаси грібось разорівша, і собою Адама возвіша, і от Адамся свобоча. Благословен єси, Господи, научим я оправданием Твоїм, почто мира со милостивними слезами. О, ученице, растворяєте, блистаяйся, воробьяне, мироносица міщаше. Видите, вороби, уразумите, спас Бог воскресе. Господи, научи.
очим'я, оправданням Твоїм, зілорадом, мироносице течаку, по робу Твоєму ридающе я, по пресаклі манелі рече, ридання врем'я пресане, плачите, воскресеніє же, апостолом сіте, благословен єси, Господи, научим'я оправданням Твоїм, мироносице жени, соміре пришедши я, по робу Твоєму спасе ридаку, а не жегним рече лаволя, що со мертвими жива опомишляєте, як обого воскресе от гроба. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, поклонімся Отцу і Його Синові і Святому Духу, святій Тройці, со серафими зовуще, свят, свят, свят єси, Господи, і нині присно і во віки віковами, жизнодавця роші, ріха діва Адама ізбавила єси, радость же єві, печали місто подала єси, паши я же ожизни, косей направи, і з тебе воплотивися, Божі чолові. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя. Смертною же спасе кріпость разоріша, і собою Адама воздиша, і отада ся свободша. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм, пощо мира милостивне мисле за мир, по ученице растворяєте, блистаяся ворові ангел, мироносі самі шаше, видите вироби уразумійте, спас Бо, воскресе от гроба, благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм, зілорадом, мироносице течаку, по робу Твоєму ридаючи я, но предстагнім анелі рече, ридання врем'я престане, плачите, воскресеніє же, апостолом сіте, благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм, мироносице жени, соміре пришедши я, по робу Твоєму спасе ридаку, а не вже к ним рече лаволя, що соміре
мертвими жива помышляєте, яко Бог воскресе од гроба. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, поклонімся Отцу і Його Синові і Святому Духу, святі Тройці во єдиному существі, со серафіми зовуще свят, свят, свят єси Господи, і нині, присно, і во віки віковами, жизнодавця роші, гріха діва Адама ізбавила єси, радость же єві, обечали місто подала єси, аже я же о жизни косей направи, і з тебе воплотивися, бо тебе о мертвих мінишася, смертною же спасе гріпость разоріша, Ісо собою Адама возвиша, і от Адамся свободша. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданієм Твоїм, почто мира милостивними слезами, о ученіці растворяєте, блистаєся ворові ангел, мироносиця віщаше, видите вирові уразумійте, спас Бог воскресе од гроба, благословен єси Господи, научи м'я оправданієм Твоїм, зіло рано мироносице течаку, хворобу Твоєму ридаючи я, но представні манили рече, ридання врем'я предстане плачите, воскресеніє же апостолом рците, благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм, мироносице жени, со мир пришедши я, хворобу Твоєму спасе ридаху, а не жегнім речела воля, то со мертвими жива помышляєте, яко Бог воскресе.